Я займався, бо я ж не планував займатися музикою. Я багато років громадсько-політичною діяльністю займався. Більше того, я рік працював держслужбовцем в облдержадміністрації, в управлінні справ сім'ї та мови. Це пезда була просто. Прям аж так. Ну так, ну типу, в мене начебто хороші спогади, бо поруч зі мною ще пройшла яка кількість молодих людей, ми класно собі тусили, але сам цей апарат, ця бюрократія, це постійне звітування за кожен використаний папірець четвертого формату, за кожен олівчик, за кожні 150 гривень, які тобі виділяють там, ну і корупція, оце все. Ми собі наївні були, думали, прийшло молоде покоління, зараз ми цю систему поламаємо. Хера. Більше того, яка частина моїх ровесників в інших управліннях працювали ще, проапгрейдили ті схеми корупційні до нового рівня. Тобто ніхто не збирався поборювати систему, всі намагались розвинули, систему поставити розвинули раком. І... От. Тому дуже погані. Потім були інші офісні, де ж я працював випусковим редактором, головним редактором, журналістом в волинських виданнях. От, треба було заробляти чимось на життя. Навіть в такий момент музика не приносила нічого, треба було зарплата, з якою ти мав платити за квартиру і навіть за студійні записи.